Доброго ранку, 7.30. Служба новин Суспільного мовника «Поділля-Центр» розпочинає інформаційний день. Сьогодні понеділок, 11 березня. В студії ведуча Світлана Поробок. Сьогодні вночі, повідомляє старший інспектор прес-служби управління патрульної поліції Хмельницької області Роман Мартинюк, на автодорогах Н-03 Житомир-Чанівці та М-12 Стрій-Знам'янка, які обслуговує патрульна поліція, нетверезих за кермом не виявили, не було й дорожньо-транспортних пригод. У Хмельницькому вночі службу 102 викликали 49 разів. За словами інспектора прес-служби, більшість викликів стосувалися порушення тиші, розпиття алкоголю в громадських місцях та сімейних конфліктів. В обласному центрі поліцейські виявили 4 водіїв з ознаками алкогольного сп'яніння. Дорожньо-транспортних пригод не було. Порушень правил дорожнього руху за ніч зафіксували 36 випадків. За словами інспектора патрульної поліції, водії перетинали перехрестя на червоний сигнал світлофора, не виконували вимоги дорожніх знаків, розмовляли по телефону за кермом, не користувалися ременями пасивної безпеки та не вмикали показчики повороту під час зміни руху. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Тетяна Плейзур, народилося 5 дітей – 3 хлопчики та 2 дівчинки. Найбільша вага малюка – 4 кілограми, найменша – 3 кілограми. У хмельницьких тролейбусах від сьогодні до 17 березня перевірятимуть кількість пасажирів-пільговиків. Робитимуть це, аби підтвердити цифри відшкодування за пільговий проїзд. Про це повідомив заступник Хмельницького міського голови Андрій Бондаренко. Каже, кількість пасажирів-непільговиків у місті зменшується через збільшення приватного транспорту. Обстеження проводитимуть працівники міської ради та комунального підприємства, каже Андрій Бондаренко. Та додає, зменшення кількості пасажирів непільговиків може відобразитися на розвитку електротранспорту у Хмельницькому. Майстер-клас з декупажу відбувся в Хмельницькому обласному художньому музеї у рамках проєкту «Майстерня родинної творчості». Про це розповідає завідувачка науково-просвітницького відділу Хмельницького обласного художнього музею. Каже, у ході заходу провели безкоштовну екскурсію та показали анімаційні фільми, створені на основі народних українських казок. Взагалі цей мистецький проєкт, він з'явився на світ доволі нещодавно, йому, може, трошки більше року. І передбачає він заохочення до мистецьких практик саме родин. Наших хмельничан, маленьких хмельничан, звичайно, з батьками. І такі майстерні ми проводимо для того, щоб родини були міцніші, щоб ближче були до мистецтва. Сьогодні в 14.30 в Хмельницькому політехнічному коледжі стартує спартакіада з баскетболу серед команд вищих навчальних заходів 3-го і 4-го рівнів акредитації, повідомляє суддя змагань Сергій Лозінський. За його словами, участь братимуть 5 команд хмельницьких та кам'янськ-подільських вишів. Переможці обласного етапу змагатимуться з кращими студентськими командами України на спартакіаді з баскетболу серед студентів 3-го-4-го рівня акредитації. Ці змагання плануються за місяць. Відкритий чемпіонат Хмельницької області з військово-спортивного багатоборства відбувся в Хмельницькому. Участь у ньому брали команди Деражні та Хмельницького. Як все відбувалося, бачила Вікторія Бондар. 16-річний спортсмен з Деражні Андрій Чернятинський займається військово-спортивним багатоборством з 6 років. Каже, приїхав, аби випробувати свої сили перед чемпіонатом України. Хвилювання завжди є, немає значення, якого це рівня змагання. Чи це чемпіонат світу, чи це чемпіонат України, чи навіть чемпіонат області. І я буду старатися побороти його зараз. Свого суперника бачив? Ні, не бачив, не знаю його, але я приїхав сюди просто побитися, перевірити себе, як я готовий до чемпіонату України. Змагання розпочалися 9 березня з розряду стрільба. У наступний завершальний день змагань спортсмени брали участь у бойовому двоборстві за версіями Б1 – легкий контакт, Б2 – дозований та Б6 – технічний контакт, каже головний суддя змагань Тетяна Гончарук. То додає, у відборі до чемпіонату України участь беруть діти віком від 10 до 17 років. Зараз, в даний момент, будуть проходити відкритий чемпіонат Хмельницької області з військово-спортивного багатоборства по розділу «Бойове двоборство». Участі беруть сьогодні у нас 3 команди. Одна команда з Деражні представляє 2-та та 3-та школа. Представники Халніпєсов Сапарашірович та Халніпєсов Руслан Аширович та команда спортивно-культурного центру Плоскирів тренер Гончарук Тетяна Миколаївна. Тренер Сафар Аширович каже, на чемпіонаті, в якому беруть участь 50 спортсменів, приїхав зі своїми вихованцями з Деражні. Займаємося вже військово-спортивним багатоборством, займаюсь вже років 10. Потім ми покинули, коли була Олена Миколаївна Осідлевич головою федерації. Згодом головою федерації
стала Тетяна Миколаївна, і ми знову почали займатися з перервою у 2 роки. Відкритий обласний чемпіонат з військово-спортивного багатоборства став останнім етапом перед чемпіонатом України з цього виду спорту. Вікторія Бондар, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. Ефір каналу Поділля Центр продовжить «Твій ранок», а ми з вами зустрінемося рівно о 8:00. До зустрічі.